Привет, ребята. Сегодня уже 7 августа. И у нас прошло... Что у нас прошло? Ну что, на первых числах, до первых 4-5 дней была сырость такая. Вот, значит, дождь, мгичка, я уже говорила вам в видео, да? И вот вчера и позавчера был такой... Просто, я могу сказать, что просто Африка у нас была. Воздух горячий, він не останавливался. И ветер все такого кучевряжило. Все, птица ходуном, сам мокрый. Просто ходишь с тебя, как с махрового полотенца можно воду выкручивать. В общем, дыни погорели, я уже вечером пішла, я не думала, что это все коснеться день, хотя дыни у меня там в кукурузе, надо таке по-другому трошки садить, в два ряда. И помидоры вечером пішла, я уже сегодня вам рассказала, что помидоры квашені и с буряком делала, борщову заправку. И в общем, помидоры погорели, вообще, наче кто-то утюгами их пришмалив, то я вышла уже... Ввечері так диням там ботву позаворачувала, понакривала дині. От, зараз вийшла та на город, дині хочу, одна наче там назріла. І дивлюся, цей мене кабак, що я його сильно хвалила. Це, як би кажеться, ну, так написалось на бумажці, що український кабак. Це такий кабак, що в нього сімечки потім лускать. Бачите, який він? От, такий він потім буде жовтий. Спочатку він зелений. От. Ну тут затіночок, як би казати, від чуть-чуть від кукурузи, тут вже сусіда дерева. Но все равно я бачу, що цей мій кабак, хоч би він не пришмалився, не припалився і не спортився. Зараз візьму водиля, я так завжди ділаю. Ще чи робите так ви. Водиля – це вже таке, буде на тому водилю щось чи не буде. А самое главное, что на бодилеве еще ж должно и что-то вызреть, не просто, что кабачение зеленое. Что мне еще? Взять сюда еще травы, наверное, накидать, чтобы он у меня не спекся, цей кабак, не спекся. Вот это вот такого. Я хочу сказать, что або спечеться от солнца, або если посадишь густіше, не будет продуха, підгниє. Підгниє и все. Но цей кабак спрятався. Тобі тут хорошо, да? Тут листя кабака, а там картошка. Це літня картошка, яку я підсаджувала. Ну, що? Жук атакує, ідіот, голий і жереш. Ну що, трошечки там цвіту, наче вона кидається, картошка. Ой, бачите, пішло. Ну я то ввечері трохи збирала, а десь, я не збираю, а струсю у відро. От. Цей колорадський жук. От тут під листями теж два кабака спряталися. Ну все, нормально. Вони тут будуть жити, вони тут виживуть. Фу-фу-фу-фу-фу. Картошку копала ранню. Можете подивитися. Буквально недавно. Тут підсадила кукурузу. Ну що, водички треба би було. Не було стільки води, скільки треба. Будемо надіятися, що дощик пройде. А може і треба затащити сюди поливалку. Тоже опасна поливалку. Тут в мене ж ця картошка повинна теж копатися 40-днівка. Вот. Зараз я вам покажу, де той жук. Слазь з рук моїх. А де третій? Третього потеряла. Десь третій випав. Так, вирвала морковку. Буду робити ікру. Просила мене Маріна, просив мене Михаїл. Я сделаю двумя способами, вот, и вам покажу, и скажу, какая вкуснее, и вы тоже потом можете попробовать. Значит, что мы дивимся по дынях? Вот так. Вот такий получился ожог. Оце я вам что говорила. Як утюгом пришмалили. Тут дынька, ну тут под листочками. Это все надо прятать. Надо все прятать. Давай вот такую. О. И ту надо буде мені потом спрятать. Тоже надо буде спрятать. И тут девки мои вон в засаді сидять. Бачите? Тут трошечки хоть кукуруза, трошечки хоть бодиля. Вот. Вот ці девки красиві, такі рыженькі, як і я цветом рыженька. О,
А ну, ну ти, наверное, ще побудеш, хвост тебе не отвалюється. Зараз я так ботвою прикрию. Вот так. Ладно, це я потім прийду ще зроблю ввечері. І ця, бачите, пооткривалась. Все, погоріла мгновенно. Мгновенно погоріла ботва. Так, тут я теж пройшлася, теж бодилля позаворачувала, повиворачувала. Вот. Ну, в общем, і теж вчора ботву піднімаю, а тут ж в мене черенки клубніки, і я тепер переживаю, хоча б клубніка не посохла, понімаєте, розетки, щоб не посохли. Полить, не підходить полив. Тобто, якщо стати мені шланги поливати, це як варіант. Нема, ребята, времени, в мене ще нема, трьох-чотирьох помічників, щоб мою роботу виконували. Одна не буду. Ставити полив такий, як жабка, опасно, тому що дивіться, який ожог отримав день, бачите? Оце її бідненько так припекло. Оце таке сонце було вчора. Пишіть, я Первомайськ, Ніколаївська область, Україна, я проживаю, моя локація. Оце вчора у нас таке було. Тобто 5 і 6 дзвонив мені заказчик на черенки, на саженці клубніки з... Ой, господі, як же називається той город? Там, де взірвали от ці от нефтеперерабатывающие. Кременчуга. Вот, с Кременчуга позвонила мне женщина. Тоже розетки. То есть не розетки, а саженцы заказывала клубники. Так тоже говорила. В них тоже 5 дней був дощ. Помидоры все фитофтору кинула, сгнили, выкинула. Вот, а потом 2 дня жара. Так, ну хвостик тебе там что, отвалився? Отвалився. Вот, бачите? Если вот так вот хвостик сам отпадает, его не надо відривать. Он сам отпал. Все, дыня, дыня зрівша. Гляньте, яка дыня. Це було б хорошо її с утра поїсти. А вже скільки? 4 часа дня. Я за цілий день. Що я їла? Лена, що ти їла? Я ще взагалі-то нічого не їла. Я тільки пастилу їла. Я знімала вам відео. І що? І нічого, ребята, не їм, нема коли даже поїсти. Значить, що я зроблю? Я оцю диню, отаку, дивіться, яку красавицю. Я її важити не буду, це я нікому нічого доказувати не собираюсь. То, що в неї 2 кілограми є, а може... Опа! Ні! Ух! Ядри твою в корінь! Я тобі зараз піду перепелятник зважу. Нічого собі! Нічого собі, красавиця! Гляньте, Лена, яку диню виростила. Яку красавицю виростила. Ух, зараз підемо побачимо, яка вона внутрі. Ух, красавиця, і не підгнила нічого на землі. Ух, ну хочу сказати, що саме вкусне на деньки, оце що таке зверху було. Оці скибальці, вони більш вкусніші, скибочки оці. О, красавиця моя. Ей, ти моя дівочка, моя вкусняшечка. Так, йдемо, денька моя. Я їх люблю, ці дині, це взагалі, я їх люблю. Так, беремо морковку. Ой, будемо зараз ікру робити. А ну, отаку. Нічого страшного, що нічого не їла. Воду пила, все, бігаєш, як коняка по городі. Відео знімаєш. Міша каже, Міша, цей, що з Молдови. У мене 2 Міхаїла, один з Росії, один з Молдови. Міша каже, коли ти все співаєш? Міша, я не знаю, коли я все співаю. Я завжди так працювала. Я завжди. Тобто, треба розформувати свій день. Дивіться, яка люцерка піднялася. Це теж картошка. О, та ти красавиця, ще й пукаєш. Та ти ще й пахнеш. Ти ще й пахнеш, красапєта. А я думаю, що це пукає таким динівим ароматом? Ой, так, дивіться, мене куди помідори мої полізли. Ой, а ну давай трошки передихни. Дивіться, оці помідори. Ірина написала, що їх можна в дегідраторі посушити. Да, сушила, показувала вам сьогодні. От. І куди воно поплелося? Куди ти поплелася? Ти куди вже мені по груди? О, ну 1,50 є. Ой, капець, а тут у нас африканські огурці. Гляньте. Куди то ти ростеш, хлопче? Хлопче, куди то ти ростеш? О, хай Бог вилив. Ото в Лени огірки.
От то блінні огірки, гляньте. Такі кого огірки ростуть, кажіть. Ой, це такі тепличні. Так, а ну, зараз ще піду там гляну по огірках. Ну, не знаю, сохнуть, тут поливалку поставила. Воно і погоріло трохи. Кукуруза. Ну що, я ці огірки, ну, може, це і вирву зараз. А ці сині, хай ще ростуть ці огірки сині. В общем, все мирно, дружно, перець нав'язується. Кукуруза, а що таке? А що случилось? А хто тебе тут уже підпасає? Це що тут у мене? Горобці, шпаки, вони сволочі такі, сливи мені їдять. А може, даже і кукурузу підгризли. Ну нічого, їжте, і вам хватить, і мені хватить, як Оля казала. І нам хватить, і їм хватить. Фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу. Так, що, іду я? Розріжу зараз деньку, подивимося, побачимо, що у нас тут, яка вона на вкус. Яка вона у нас на вкус, але я зараз диня підожди. Зараз диня підожди. Ми зараз вместе з вами, ребята, ми вместе з вами зараз провіримо арбуз. Що в нього там робиться? Баранчик. Ти баранчик тут. Сухий твій баранчик. Определяти арбуз, щоб був баранчик сухий. Ну да. Баранчик геть сухий, бачите? Геть сухий. Кавун. Дівочка чи мальчик? Мальчик. Маленький такий. У нього у кавунички тут такого більше п'ятнушко. І кавун, він може бути менше сім'ян, а у кавунички більше сім'ян. Хто знає, збирати сім'яна з кавуна чи з кавунички краще? З кого краще збирати сім'яна? Ти зрілий, не зрілий? Взагалі я боюся тебе рвати. Не знаю, може ще неділю, хай він побуде, а потім я його вирву. А в случаї я вирву, а він буде кислий, тобто він не зрівши, сахара не набере. Як перевіряти кавун? Зрівший ти, не зрівший. Баранчик у тебе вже посох, щоб в мене не оторвався. Якби я знала, як тебе перевірити. Ну не знаю, може добрі люди напишуть. Як перевірити кавун, чи співший, чи не співший. Так, сьогодні в мене ще план дій. Не забудься за щавель, за квасок. Вирвати його квасок. Беру, ріжу його так, як ви ріжете от собі, наприклад, в зелений борщ. І в баночку. В баночку і заливаєте просто кипяченою водою. І накриваєте, і закатуєте кришечки. Я закатую железний кришечки. Все, ну, є по чуть-чуть таку роблю. В погрібі стоїть, наче не, там же щавільна кислота не повзривала. От. Помідори мої, помідори. Помідори мої, помідори. Оставила у цих. Ось у мене ще арбуз є. Вам, можливо, не видно. Ну, в общем, от тут везли ноги один. Вон там один. Вон там один, вон там один. Є, слава Богу. Нам хватить потямкати, тому що Херсона немає. То, що буде, то і буде. Це вже таке. Це вже таке. Ребята, треба, як говориться, довольствуватися малим. Ви теж придержуєтесь того. Я говорю, не гніви Бога, не гніви погоду, не гніви, взагалі нічого не гніви. Ой, тут ось ще один кавун. От, ще один кавун. І там у мене ще є один кавун. А це Оля казала, не сади, не треба, не сади. Яку вона мені істерику устроїла, скільки вона скандала, скільки вона на мене кричала. Не треба садити кавуни, не треба, то я втіхаря посадила. Так, оця помідора в мене піде на насіння. Там під... Я вже піддивилася, де мені яка ставить на насіння, які я ставить на насіння. І спасибо, що написали в коментарях, все-таки одна жінка. О, а я тебе шукаю, Боже, а я ж тебе шукаю. Шукаю, де ще в мене один нож? У нас три ножа, якщо ми виходимо на город сапаємо, то чистити ножі. А це, скоріше всього, як підв'язувала помідори і ножа. Я його потім маю два таких, один з дерев'яною ручкою. А я його тепер аж знайшла, як зайшла з цієї сторони з тила. Та що я хотіла казати?
А, то есть собирать семена. То есть одна женщина, я извиняюсь, що не помню вашого імені, написала, що так само собирає семена, як я розказувала, як у той дедушка. Вот. От вам і, пожалуйста, бачите? От, оце все ожог. От, все, це ожог. Якщо її різати, їсти, вона буде тверда. Не буде така м'яка, як у ця помідора. Вот так. Сонце ось зараз поворачується і получає ожог. Так що, оті помідори, що у мене на соломі, трошки вони пошмалилися. Ой, а це що? Тут куст, кустовий, маліни. Маліна, тут за тебе всі забулися, ніхто сюди не заходить, ніхто маліну твою не рве. Вона вже трошки її перезріла. Вся веточка з маліни трошки і... Ну, Бог з тобою. Тут що є зараз цих бубків зім? Сладка? Добре. Кукурузу нам буде вже ще раз перевіряти, варити. Нема часу. Завтра нам буде пройтися. Ще раз варити. От, кукурузу, як заготавлю я в зиму, проварюю качани. От, і раз морозила з качанчиками. А один раз варені качанчики, от, заморажую. А так зачастую, це вже якась гусінь її поїла. Стільки, ребята, по шісті. Ось я дивлюся, фермери мені там дзвонили, яйця перепелені заказують. Хмельницький ще. В общем, гусінь поїла геть сою. Поїла соєшники, вообще, ребята. Поїла, одні тільки скелети стоять, соєшник, сою пожерло. По кукурузі теж аграрії жалуються. В общем, якась ерунда, я не знаю, як вона називається, я не агроном. От, вона листочки отакі виїдає, геть вони прозрачні робляться, такі як мушки якісь. От, і вона, виходить, ця мушка, щас. Може, і в мене вона ця мушка є, не знаю. Вона геть об'їдає оці волосики. Вона їх об'їдає, тобто нема чи опіління, чи що. В общем, така пошесть. І оці аграрії всі плачуться. Не знаю, в мене щось поотвалювалося. Вони тут поотвалювалися. Ну, листя все нормально. Якась зараза є. Агрономи це все знають. В общем, кажуть, такої зарази давно не було. А може вони обрабатували? Прийду вже потім, пізніше, може, на вечір. Вирву качанів, наварю. Це, ребята, хлібна. Вона називається по-другому. Я просто на неї кажу хлібна, тому що цю кукурузу, як і сиш, вона як вкусна, вкусна випічка, як вкусна здоба. От вона вкусна, ця кукуруза. Біла. Ольги моєї вона не дуже нравиться. Їй нравиться ота низенька, така жовта. А низенька жовта в мене вже, от вона посадена. Оце низенька жовта, ото низенька, а ото трьохметрова, і оце ось трьохметрова, оце ця біла. Так що аграрії кажуть, агрономи, що такого ще давно-давно не було. А мені кажеться, може вони кропили взагалі в мирне время свої, як би казати, землі, де вони все садять. Вони якимось препаратами там кропили. І ця гусінь не приживалася. Може, то до одного, то до другого. Тобто і гусіні цієї не було, або тої мошки не було. А цей гусь зі такою ситуацією, може, не було у них цих удобрив, і щоб обрабатувати самі посадочний матеріал. От, може, десь не обкропили. А воно, виходить, десь знайшло слабе звіно. І все, і от появилося, і ущерб, звісно. І потім кажуть, ой, не урожай. Хоча год урожайний. Ну, ситуація така сложилася. Так, що робимо? Що робимо? Беремо, зараз дітям покажу, який огірок виростили. Ой, Костя скаже, мама. Що ти, мама, в цьому році насадила? Що ти? Ой, диня пахне. Вообще, ребята, диня пахне. Ось такий урожайчик вам показала. От. Ну ж, тут оставлю, я його знайшла, слава Богу.
Все, идем пробовать Деню. Вот, может, маленьким видео вам покажу. Я пришивать не буду, так как вот сняла, сейчас я вот сняла, нема коли монтировать. Вот, и Ирина, Михаил, икру сделаю двумя способами, вам расскажу. Дивіться, оставайтесь со мной. Я ще вам пастилу загрузю. Пастилу загрузю, потом вино, Міша, вино із ежевики для тебе. Ну, може, ще комусь буде полезно. Що ще я там наснімала? Багато чого наснімала. На YouTube-каналі Хитручкин двор. Ребята, зараз загружаю вам відео. Даже ночі загружаю. В 3 часа ночі, в 4 часа ночі. Загружаю відео про свого цвітного перепіла. Мій цвітний перепіл, м'ясний, утяжелений. Він є в разному цвіті. Скільки закинула вам цвітів? Раз, два, три. І ще четвертий загрузю. Подивитись. Так, і перчики. Перчики, наші перчики, наші гугашарчики, наші гугашарчики. Узбецький він, чи десь отут вам мені привозили семена. Самі перчички, є відео на каналі, як це я перчики ці отримала і взяла з них семена. Ладно, всього вам доброго, ребята, гарної вам погоди. Желаю вам гарної погоди і собі гарної погоди. Сьогодні з утра було пасмурно, духотища. Що робила? Корма робила, відео вам знімала, заготовки робила, пастила, шмастила. Все, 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 все. Це мало того, що його треба виростити, його треба почистити, переработати, ємкості, де його хранити. В общем, це, ребята, завал. І це роблю я одна своїми руками. Ну, Ольга мені допомагає, але у Олі є своя сфера діяльності, в неї теж там завал. І Константин, ребята, у мене теж робочий чоловік. Він творчий чоловік, так само, як і дочка. Він ізготовляє шляпні коробки, фудбокси, коробки для подарків, коробки для сладостей. Шляпні вони називаються коробки. Є в нього в інстаграмі підписаний коробки, коробки box.ua. Ось така там синя і красна коробка. Подивіться, там такі шикардосніші коробки. Це сину буде в декабрі. Через скільки? Через 4, через 5 місяців йому буде 20 років. От. От так. У мене дитина, оце син мій, він таке красоту витворяє. Він таку виробляє, ребята, красоту. Такі коробки робить. Я вам кажу. Ну, звісно, курс ми купили, заплатили за один від коробки, за другий від коробки. Він обучився. Це все не безплатно, не з неба достану, не з якого інтернета. Є курси продають, покупаєш курс, обучаєшся і ти робиш. Ольга в мене є миловар, фармаділ, шоколад'є. Вона як скульптор-лєпщик. В общем, розумієте, як виходить? Якщо папа президент, папа депутат, папа адвокат, то діти, вони зовсім в другому направлінні. Так і я. Мама животновод, а дітям воно розсматрюється. Тільки кажуть мені, мама, а м'ясо? Не бросай, я піду робити то, що ви вам допомагаєте, буду з вами робити. Ні, нам треба вкусне м'ясо. А м'ясо де ми будемо брати? А овочі де ми будемо брати? Його ніде нема де купити. Так що вони мене не відпускають. Кажуть, сиди коло своєї живності, вирощуй нам вкусняшку, органіку. Органічний продукт, самі знаємо, що сюди вносимо. Ну, в общем, ви самі знаєте, як я вирощую. Так що з огромним удовольствием. Зараз Диню піди купи таку запашну, де ти її купиш? Її вирвали ще прозеленковатою, возили, тарабанили, кидали, швирляли там десь туди-сюди. Попробуй на хорошу Диню попасти. Взагалі Диню як покупати? Вона повинна бути і понюхати, вона пахне. Оце вона буде сладка. Ну, буває, що сладка, але вона в'явша. Так теж буває. Дині дуже складно. Навіть ми вирощуємо скільки динь, я кажу, половину із них піде от курям, котам, собакам на компост, тому що невкусну диню ніхто їсти не буде. Будемо їсти тільки самі вкусні. Все, діточки мої, діточки, дівчатки, мої мальчики, все вам найкращого. Сьогодні 7 августа, слава Богу, подивилася, що сьогодні за день, бо стидно відео знімала і казала, ой, навіть не пам'ятаю ні числа, ні дня. Фу, на мені футболка мокра, жарка. Помідори. Помідори погоріли. Ну, нічого, сюди поливалку не поставлю. Ну, як би казати, вода за воду платить гроші. І при такій жарі теж. Постав поливалку, воно
до завтра воно і спариться, і це так. Не поставиш поливалку, помідори погорять. Ну, не знаю. Там теж в кукурузі огурці. Не знаю, що робити. Може буде дощ, а може прийдеться все-таки поливалку поставити хоч чуть-чуть, якось чуть-чуть спасати. Все, горить. Я вчора тут цілий ящик здоровий, цей пластмасовий, вирвала помідор. От іменно свіжих, і вони ж в мене були проквашені. Все це зняла з них, убрала шкурку і убрала семена. От, перекип'ятила, туди ж додавила вже припасірований буряк, свіклу. От зараз я вам і покажу свіклу. Тут є містами, видно, що вирвала. Буряк здоровий, десь такий, як уже до літрової банки. От він туди, циліндр, дивіться, який буряк. Здоровецький вираз. Ну, а що йому тут було благоприятно. От. І я його взагалі не проривала. От, який він бурячище. Взагалі не проривала. Ну, я його взагалі-то цей буряк сушу. Сушу буряк в дегідраторі. І 2 роки в мене є як заготовка борщева цього буряка. Так що, отак вийшло. Просто квашені помідори. Нема кому їсти, вони переквашуються. Я зроблю так борщову заправку. От, і не знаю, ну погоріло воно все. Це ужас. Ужас, все зашелемпаялось. Якась така біла болячка пішла по них, по цих листях. В общем, ужас. Ужас, ужас, ужас. Це у нас таке буває. У нас це таке буває. Все горить. Помідори, бо я вирвала, половину викинула. Отут, де були, половину вони прям згоріли, сожглись. А якщо посадити, наприклад, помідори і по них кукурузу, буде вдруг дожді, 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 сирость, сирость, сирость. Кине фітофтора, теж не варіант. В общем, такі діла. Тут так, якби казати, не вгадаєш. Треба садити не в одному місці, а от бачите, там посадила помідори, сям посадила помідори, сям посадила. Може десь на якійсь площаді фітофтора сожре, а десь, ну, помідори в мене тут взагалі не було, ні картошки, ні помідор. Може фітофтори не буде носителем. Все, налялякалась, в мене вже слюні течуть, і до цього всього мого добра беру я, опа, диню, опа, і йду до двору. Зараз прийду, скажу, ну, діточки мої, красавіці мої, умнічки, роботяшки мої, мама вам вкусняшку принесла, сливи. Сливи, пастилу робила, що, домонтирую, покажу вам відео. О! О, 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 вчора вам, да, про моль показувала, по-моєму, про моль відео, про кровопійці, про блохи. Гляньте, яка зараз тут картина, бачите, дивіться внимательно. Там можна поняти, що Лена, да, що робила, пекла в духовці баклажани, вон швирнула, як його, шкурки, помідори, да, видно, видно, помідори, Лена все-таки заправку делала, Лена делала заправку. Какашки. Оце знайшла 2-річні аберкоси, 2-річні вишні. От перебирала, тому що вже ставила в, господі, в шкаф, слажувала там сушню, кабачки ставила і пастилу вже поставила. А то, що не нужно, я його вже вибросила отсюда. От пускай бадяжиться це воно. Ну не знаю, ще, наверное, завтра утром какашки. Перепелині. Я кажу какашки, какашки, ну хто не знає, я хочу сказати, перепелиний пам'ят. Сразу з пам'ятозборника собираю і от сюди бросаю. Все, це воно ще хай там кваситься, ще може які помийки, ще сьогодні які помийки сюди вилію і потім накрию це все землею. О, отак, земелькою пригорну і все, і потім весною, здравствуй, смородина! Давай, дорогая моя, ягоду хорошу, вкусну. Можна так делать, а можете, если такого не хочете делать, значит, на компостну кучу. Вибрасуйте все на компостну кучу, пускай воно там все бадяжить із зимнім навозом, з весняним, і на осінь, аж на другий год буде у вас перегной. Ху-ху-ху-ху-ху. Вот так. Вот такі у нас, ребята, летня картошка. Бачите, тут жуки щось не їсть, нема. Там, а ні, я баню. Є баламут. Єсть. А тебе отак шльопнуть, як Ірка, моя сусідка. Вона так жуків всіх
всіх жуків так збивала. Ну, вони все одно її картошку з'їли. Ой. Оце ж такі кавунчики.